Христовоздвиженський собор греко-католицької єпархії в Ужгороді – найвпізнаваніша архітектурна перлина міста, а ще – святиня. Він є однією з найбільш ранніх пам'яток барокового мистецтва в Україні. У храмі представлено цілий комплекс настінного живопису відомих митців – Андрія Тертіни, Фердинанда Видри та Йосипа Букшея. Та з роками розписи почали нищитися. Все відпадало, що тут наверху, там фреска Букшея взагалі, там вже все там, якщо б близько прийшов, то видно було, то все відставало. І треба було відшкриптувати, не можеш, потрібно було все то закріпляти туди. І в них краска відпадала, вони так закріпляли, то зробили, що то первопочатковий, то, якби став. Реставрація у соборі стартувала ще у 2009 році. Тоді вдалося відновити єпископську резиденцію. Два роки тому спільно з обласною радою духовнослужителі виграли грантовий проект реставрації спільної історичної та культурної спадщини. За кошти Європейського Союзу почалися роботи в соборі. Вартість проекту була 450 тисяч євро. Ми звернулися, і вони вирішили якось нам допомогти. То паралельно буває Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща і потім Україну, так якби додають до якоїсь країни Євросоюзу. Ми строго звітуємося, коли потрібно, там дуже строга звітність буває. Звіт даємо вчасно, фотографії всі, що робилося, що було ще до реставрації. Василь керує реставраційними роботами, розказує, що вже встигли зробити. Наразі проводимо реставрацію бічних стін. Вже зроблено за минулі роки це верхнє склепіння і відреставрований іконостас. Є розпис Фердинанда Видри та Йосипа Букшея. Наразі верхнє склепіння воно є збережено Йосипом Букшеєм, а бічні стіни – це є Фердинанд Видра, якого ми консервуємо. Конструюємо та зберігаємо. Наша основна мета – це зберегти автентичність, тобто ми консервуємо все, що можливе, чого немає, це проводимо реконструкцію. Нині повністю готові настральні зображення, іконостас. Василь веде нас нагору, показує, що вдалося виявити в процесі робіт. Зараз ми піднімаємося на катедральний собор. Тут стоїть Христос, Христос Христос, побачити відкриття, які нам вдалося зробити, нові. От ви можете познімати. Це бічні вікна, які були замуровані, і згодом яких в 1880 році їх змінили, і нам вдалося відкрити, і тут можна дуже добре бачити добре збережений живопис, малярство. А ще під час роботи реставратори знайшли розписи ймовірно єзуїтського часу. На жаль, у роботі зустрічаються з різними труднощами. Пандемія, війна в Україні дещо ускладнила процес. Адже кошти почали надходити з затримками. Але в соборі докладають усіх зусиль, аби вже у 2023 році відкрити двері оновленої святині міста. У зв'язку з тим, що відкриваються нові роботи, якісь там вони закриті були до цього часу, і чуть приторможується план, зривається план їхніх робіт. Дякую ще нашим вірникам, які дивляться, що робота проходить, і вони стараються, допомагають нам, приходять, там прямо говорять реставраторам, дякують їм, завдячують їм, і це дуже приємно. Варто додати, наразі реставраційні роботи виконано вже на 60%.